Що змерзла? Доця, треба рукавички твої знайти. Де твої рукавички? Кури покормила? Треба рукавички знайти. Куди я твої рукавички знайду? Багато неси, чуть-чуть. Думаю, що вона наїлася. Іди в хату, зараз тобі рукавички дам. Ти думаєш, що наїлись кури? Ага, добре. А що ти? Вань, а як заходиш в хату, тут теж міняти треба щось? І якщо буде там, не можеш підключити? Ні, нормально вроді би. Добре. Таня, тобі зілля надавати? Зілля?